Чергова тривожна ніч була в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Російські окупанти знов тероризували мирних жителів. Ворог двічі обстріляв Мирівську та Марганецьку громади. Гатили зградів та ураганів по житлових будинках, місцевих підприємствах та інфраструктурі. Загалом випустили понад 20 реактивних снарядів. На щастя, люди не постраждали. На місцях прильотів наразі працюють представники ДСНС, з'ясовують наслідки атаки.